На площі Свободи біля волонтерського намету відбувся концерт «Рок для перемоги» за участю харківських культурних діячів. На підтримку намету завітали підтримати більше сотні небайдужих харків'ян. Наразі виступає Жадани Собаки. Але паралельно із цим не припиняється монтаж сцени та репетиції до Дня захисту дітей, який відбудеться за декілька днів. Поряд з невеликим майданчиком, де відбувався концерт, робітники розмістили огорожі по периметру намету. Як розповіли організатори заходу, про передчасну підготовку до Дня захисту дітей були проінформовані, але не передбачали, що все буде розташовано так щільно. Поруч нас там ностальгічні дресировані дітки, яких, ну хіба що не по самому, не по самій спеці, а то, але все одно багато годин ганяють з незрозуміло, кому потрібними цими рухами спільними. Для кого? Для дітей? Ми пам'ятаємо, що в історії цих свят сцена стояла з того боку, але цього року вирішили, знаючи про наш концерт, що вона буде стояти тут, так само, як і біотуалети з цього боку, дуже є показовими. Та жодні перешкоди не заважали харків'янам танцювати та співати улюблені пісні. Які проблеми громадянського суспільства мають вирішуватися таким чином, що люди мають можливість виходити на вулицю. І в даному випадку ми бачимо реалізацію цього. Це, як приклад, єднання і підтримки за будь-яких умов. Навіть попри те, що намагаються поставити сцену, намагаються підпалити намет, все одно люди приходять і збираються. Хочемо підтримати наш волонтерський рух і нагадати декому в Харкові, що війна не закінчилася, і робити вигляд, що її немає, це не зовсім чесно стосовно наших співвітчизників, тих, які воюють на фронті за українську свободу, і тих, які живуть при фронтовій зоні. За словами організатора концерту та соліста гурту «Папа Карло» Василя Рябко, на початку травня вони планували зробити зовсім інший культурно-мистецький захід. Але коли почалася загроза існуванню намета, артисти не змогли стояти осторонь. І зараз будь-які українські акції, вони стають протестними, тому що будь-які культурні акції вважаються все одно політичними. Це дуже дивна штука, коли ти розмовляєш українською мовою, і в цьому всі інші бачать політику. Хочеш, Жадана? Ми зіграємо, Жадана. Бо усе це їхня політика, фондова патетика. Наприкінці вечора співзасновник намету Борис Редін розповів, надалі волонтери планують зробити постійну сцену для регулярних зібрань однодумців. Аліка Піхтерова та Вадим Максименко, медіагрупа «Об'єктив».